Україні триває війна, і коли вона завершиться, невідомо. Про розвиток нашої держави в час війни ми поговоримо з гостем програми «Після новин», а це є військовий експерт Олексій Арестович. Вас вітаю в нашій студії. Я вас вітаю. Війна, без сумніву, послаблює державу. А от самих українців робить слабшими чи сильнішими? А чому війна послаблює державу? Я так не вважаю. Всі політологи, експерти говорять, що в нас немає розвитку економіки, ми так бідно живемо, тому що в нашій країні війна, і ми даємо частину грошей туди, на передову. Я думаю, що це перебільшення. Да. Якщо не обмеження в аналітичних здібностях, скажімо так, або відпрацювання якогось певного замовлення політичного або концепта. Справа в чому, що війна – це завжди поштовх для економіки, насправді. Ми ж не ведемо в Другу світову війну, яка потребує повної мобілізації. Навіть і військовий збір, як податок, складає 1% від цього всього, чи півтора, ну, це якусь таку суму, я там навіть не пам'ятаю. Питання в чому? Що, наприклад, ВПК наш, він стрімко розвивається, а це одна з основних експортних статей України. Це, звісно, не агроекспорт, а тим не менш, ми завойовуємо славу технологічної держави, тому що зброя випробується на полі бою. Тобто є багато заказів, є інтеграція, є ВПК, наприклад, з Туреччиною. І це обростає міжнаціональними зв'язками, дипломатичними, бізнес-зв'язками і так далі. Не все так погано. Зрештою, до вітчизняного виробництва, тому що просто ремонт, відновлення бойової техніки і виробництва. От бачимо підприємство «Артема» в Києві завод, який взагалі був на межі закриття, в тому числі російськими стараннями. Зараз ця ситуація, підприємство, яке провело модернізацію дуже потужну, да, і там, скажімо так, декілька тисяч осіб в Києві отримали роботу додатково. І це класифікація, це професійно-технічне навчання і так далі, і так далі. Тобто, ну так сказати, що ми просто загибаємося. А, до речі, війни не було ще до 2014 року. А що було з нашою економікою до 2014 року? Ну, розвитку великого не було. Сказати, що ми розвивалися там аж семимільними кроками, також не було. Да. Тобто це, я думаю, що... Тобто можна зробити висновок, щоб як це не дивно навіть не звучало, але війна може давати плюси. Завжди дає. Війна завжди дає плюси, і якщо з філософської точки, з філософсько-історичної точки зору подивитися, взагалі буде дуже цікаво. Людство, на жаль, не знає більш кращого генератора змін, да, модернізації, ніж війна. Тобто війну, безумовно, не можна вітати, але от треба залишатися чесним і не казати, що війнонька прийшла, все загнулося і так далі. Навпаки, навіть в інформаційному просторі, такому цінностному просторі, дуже багато тем було вперше поставлено в 2014 році. Що ми є, яка наша ідентифікація, за що воюємо і так далі, і так далі. Це теми, яких уникали до цього 26 років, в принципі. Зрештою, вони поставлені, а це означає, що історично завжди буде відповідь знайдена на це все. Але я сподіваюся, ми не того так затягуємо цю війну, тому що ми в певній мірі виграємо. Ми не затягуємо війну. Всі сучасні війни – це війна на десятиліття. Ізраїль мав проблеми з Ліваном, починаючи з 77-го року, коли організація звільнення Палестини почала атакувати ізраїльські цілі з території Лівана. Війна в Лівані досі йде. Ізраїльський контингент з 82-го року по 2000-й знаходився на території Ірану. Бачимо вірмено-азербайджанський конфлікт, 28 років вже. І так далі. На Кавказі в Росії не затихає, зрештою, війна. В Сирії скільки точиться війна, там Україна, ну, воювати нема з чого практично. Да? З 11-го року все зруйновано, маса хвилі біженців. Тим не менш війна продовжується. Іран веде три війни одночасно зараз. Америка воює з 2003 року в Іракі, в Афганістані. Ну, це сучасний світ, отакі війни. Так, я одразу раджу нашим слухачам, глядачам налаштовуватись на те, що не наступного року, не поза наступного нічого не прибудеться. Так само все і буде. Треба заряджатися на дуже довгий термін. Який це задовгий? Ну, не менше ще 2-3 роки, не менше, може і більше. Ваші прогнози мають властиві здійснюватися, так? Про анексію Криму ви говорили, якщо я не помиляюся, ще в 2008 році, так? То зараз, якщо можна вам вірити, то через 2-3 роки може завершитися війна. Ну, вона може завершитися і завтра, якщо Путін віддасть команду, але він не віддає. Тут треба дуже чітко розуміти, що ця війна точиться лише тому, що одна особа в світі, керівник Росії Володимир Путін, бажає, щоб вона точилася. Якщо це буде припинено, да, припиниться війна одразу. Тому що ми не є агресорами, ми захищаємо нашу територію, нам нічого чужого не потрібно. Тобто ми не є чинником цієї війни, ми не є, скажімо так, активним суб'єктом, який бажає воювати. Як ви думаєте, це аж страшно стає. Одна людина має таку силу і владу. Да, це от сила тоталітарних держав, авторитарних, коли у нас демократична країна, все частково, принаймні, все то
потопляє в цих всіх сварках, там, але ж це дає імунітет до політики, для прийняття таких крайніх рішень, і внутрішніх, і зовнішніх. А там одна людина забажала і вперед. Ну, одна людина, так також неграмотно казати. За цей час Росія безперервно воює з 79-го року. Там виросли 1,5 мільйона, а може 2 осіб, які кровно зацікавлені в тому, щоб війни йшли. Саме тому вони воюють в Венесуелі, в Центральній Африканській Республіці, в Сирії, в Лівії, взагалі по всьому світу зараз росіяни воюють. Тому що це гроші, квартири, звання, ордени і взагалі багато чого. Потоки, контрабанда, так далі. Ми маємо останні новини з передової. Прошу дати відео. 28 січня збройні формування Російської Федерації 12 разів порушили режим припинення вогню. Про це повідомляє прес-центр штабу ООС. Противник обстрілював наші позиції із заборонених мінськими домовленостями мінометів калібру 122 мм та 82 мм, а також гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї, йдеться в повідомленні. Вчора в результаті підриву на невстановленому вибуховому пристрої два військовослужбовці об'єднаних сил отримали бойові поранення, пише штаб. З початком цієї доби російські окупаційні війська вогневої активності не проявляли, за поточну добу втрат немає. Яка доля чекає на схід нашої держави? Що буде з Донбасом? Ну, я думаю, що в тому чи іншому варіанті він повернеться до складу материкової України. Зрештою, він залишається в складі, але він окупований просто зараз, да, росіянами. Якщо буде крах путінського режиму, а це не виключено, тому що та перебудова влади, яку Путін зараз затіяв в Росії, показує, що попередня модель влади не впоралася. А в Росії будь-яка перебудова завжди залишається крахом, завершається. Тобто ми можемо взяти карт-бланш витащили історичний, тобто ми можемо очікувати краху путінського режиму, як такого. Ну, але і це не означає, що там може перемогти ліберальні нащадки, а можуть навпаки щось на кшталт військової диктатури фашистського толку. Тобто ми побачимо, що ще буде. Але якщо переможуть ліберали, то я думаю, що вирішиться питання дуже швидко. Дуже. Ну і зрештою, зараз є модель, тому що всі кажуть, що Суркова замінили на Казака, а Казак – це фахівець по впихуванню назад до окупованих територій, як він зробив з Молдовою. Тобто зараз можна очікувати одночасно збільшення парадоксальним чином військового тиску на Україну, ну, щоб скоріш рухалися на потрібному напрямку. А з іншого, пропозиції економічної інтеграції, давайте забудемо, братні народи, 9 травня і взагалі як таке. Тобто росіяни наступають широким фронтом, мусуючи нас і зліва, і справа, і треба дивитися, щоб все відбувалося на наших умовах просто. Що жодна країна світу, навіть Сполучені Штати, національні інтереси поділяються на ядро і периферію. Жодна країна світу, навіть Сполучені Штати, Китай і сама Росія не можуть захистити всі свої інтереси. Ядро зберігають, чимось поступаються. Ми маємо визначити ядро. Ядро красних, червоних ліній, які нам потрібні для того, щоб повернути Донбас на наших умовах. І просто притримуватися за будь-яку ціну цих самих. Ну, зрештою, як не ругають Зеленського, поки ще виходить, що принаймні офіційно, за кулісами ми там не кажемо, видно, що вони не поступаються саме червоними лініями. Периферію, да, по периферійним питанням готовий спілкуватися, зрештою, по соціально-економічним, там, перетин кордону і так далі, так далі. Але от так от, щоб здавали, не здають. Тому я стриманий оптиміст щодо цього. А Крим вдасться нам повернути? І Крим вдасться повернути, тому що будь-який ліберальний режим Росії буде скидати Крим одразу. Це ж тягар, який от Путін повісив на шию Росії, вона притопляє Росію, топить. Як би вони не казали, що санкції не працюють, що не смішите мої Іскандери, насправді вони дуже-дуже працюють. І сам факт зміни влади Путіним показує, що дуже сильно працює це. Тобто вони в певному тупіки, і вони хочуть, щоб щось змінити. І будь-які люди, які будуть більш ліберальніші, ніж Путін, вони будуть скидати і Крим, і Донбас одразу практично. Ну, звісно, спробують поторгуватися. Тобто навіть нам не треба навіть чекати 30-50 років, як це чекала Німеччина, повернення Східної Німеччини. Це буде швидше. Сучасний світ дуже швидкий. Ну, звісно, це не буде завтра. А зрештою, я вам скажу так, що авторитарні режими тим і цікаві, що вони здаються незиблімими, да, а потім можуть за лічені години припинитися, як це було в серпні 91-го року. У 2017 році ви казали, що українська армія є сильнішою, ніж російська. Зараз ми тримаємо такі ж позиції. Краще воюємо. Ми не сильніші, але ми краще воюємо, скажімо так, ніж вони. Там це навіть по відношенню втрат видно, що на одного нашого десь 2-2,5 їх.
Ну, я воював, зрештою, сам, да, на фронті, да, тому я можу сказати так, за моєю оцінкою, що, ну, ми краще воюємо, насправді. Більше жаліємо людей, краще плануємо, більш обережні, тобто ставка на розум, а не на таке порвати тільняшку і попереть вперед, як у них часто густо буває. Да. Ви воювали скільки часу? Ну, багато. Я 14-15 пробігав там не дуже офіційних формуваннях, а 18-й рік на контракті відслужив на Світлодарській дивізії, зокрема. Ви знаєте, значить, більше, ніж всі пересічні українці. Трохи більше, мені здається. Ну і, напевне, саме це вам допомогло в вашій роботі військового експерта. Звісно. Так? Я знаю, що ви працювали і в розвідці. Да, було таке. І як це вам допомагає в вашій роботі? Ну, там вимагає аналітичних здібностей, це факт, це і дуже сильно. Тобто спостереження і відпрацювання висновків, які, от, за які ти відповідаєш репутацією, погонами і званням, і зрештою там, да, всім. Тому це робить тебе дуже суворим до самого себе і до того, що ти кажеш. У мене, звісно, є протиріччя певна моя особиста, тому що я людина легка, але я іноді так кажу, щоб так... Скажімо так, що напівгумористично, а іноді й дуже серйозно. Коли я серйозно, я завжди ліву руку підіймаю. Коли я кажу серйозно, я здіймаю ліву руку. Да? І це от серйозні прогнози і там якісь висновки, які я роблю. Тому зараз я з вами розмовляю цілком серйозно. Угу. У вас шалена популярність в Фейсбуці. Вас хочуть слухати, вас люблять слухати, вас люблять читати. От мені цікаво, ви від цього отримуєте, напевне, масу задоволення, емоцій, а от могли би й стати політиком? Я не хочу ставати політиком в Україні, поки от така зараз політика у нас. Вона має змінитися, тому що будь-який політик зараз – це практично, на жаль, не самостійна фігура, яка так чи інакше має співвідносити всю свою діяльність з орендованими олігархами, депутатами, міністрами і так далі, і так далі. Я не хочу бути людина, КПД якого після переходу в політику впаде до 1.5%. У мене зараз, наприклад, інформаційний КПД, як я оцінюю, там від того, що роблю, 10-15%, це дуже багато. А там я напевно знаю, що воно впіде до 1.5, а може більше. Тобто інструментально я не потребую бути в політиці зараз. Якщо зміниться фон політичний, а я і суспільний, а я саме над цим і працюю щодня, то можливо я піду в політику. Тобто я не то, що принципово ніколи, ніколи в житті не буду. Ні. Це просто розрахунок стратегічний такий. Чекаємо, да, працюємо. Да. Потрібно буде, як інструмент це знадобиться, я одразу піду. Тобто зараз, на даному етапі, я навіть привабити вас не можуть, ні влада, ні гроші. Не можу, нічого. Гроші на мене взагалі не мають ніякого впливу. Влада має, але я просто, ну, знаю їх всіх, розумієте, да? І я з цими людьми не то, що політикою займатися не буду, з більшістю з них за один стол не сяду. Просто тому я просто працюю над тим, щоб змінився суспільний і політичний фон. І коли він зміниться, я зрозумію, що на цьому місці моя ефективність для держави зросте, я одразу піду. Зараз я знаходжусь, я завжди намагаюся знаходитися в тому місці, де я найбільш ефективний. Зараз це так, позиція вільного. Бродячого, да. Мені цікаво, знаєте такі випадки, можливо, серед ваших друзів чи знайомих, коли людина була однією, пішла в політику і геть змінилася. За 2-3 місяці змінилася. До невпізнаваності. Да, цілком. Як вони змінювалися, ці люди? Ну, вони, скажімо так, місце сидіння визначає точку зору, да, скажімо так. І люди починають, от як би не звинувачували політиків в тому, що вони не піклуються державою, вони піклуються. Просто вони розуміють цю державу, тому що ти не можеш бути політиком. Тебе підсвідомість починає промивати величезний поток оцю політичної значущості, розумієте? Да? Якщо ти не людина, яка не маєш власного стрижня якогось внутрішнього, тобто мозги впливають моментально. З'являються барські манери такі у людей, тобто вони вважають, що вони втаємничені, вони щось знають, таку якусь інформацію, які прості смертні не можуть знати і так далі. І от вони приймають державне рішення, а ви просто не розумієте, ви там потребуєте хліба та грошей, а ми ж знаємо насправді, що це далекі державні інтереси, які ніколи не простираються, зазвичай, довше, ніж в якому ресторані ми сьогодні будемо вечеряти. Ого. Ці політичні інтереси, да, у більшості з них, на жаль. Тому, ну, це я просто, ну, скажімо так, наочно знаю, наочно бачив. Але мою трубку завжди знімають, тому я з ними, так скажімо так, можу щось добре зробити через них для держави, для людей.
Добре, а мені цікаво, як відбувається політика в інших країнах. Можливо, ви цікавилися цим чи вивчали? Політика взагалі така доволі брудна справа, тому що ми маємо, вона має справу з таким дуже специфічним матеріалом. Тим більше зараз світ засобів масового інформування, да, оцих, а це завжди означає сповзання в бік популізму, скажімо так. І люди, які примушені політики обслуговувати популізм, вони завжди втрачають як професіонали, як люди і так далі. Тобто тут дуже така складна ця грань, щоб не скатитися туди. Багато кому вдається, багато кому ні. Але принаймні в країнах, де політика стала, країна розуміє цілком, до якого політичного спектру вона не належала людина-політик, вона розуміє, куди взагалі рухається країна. Наприклад, Сполучені Штати. Тобто Конституція незиблема і розвиток Сполучених Штатів – це от не предмет для дискусії. Граб на холмі, ми найкращі і так далі, і так далі. Хоча може бути демократом, може бути лібертаріанцем, може бути республіканцем. То у нас країна з несталою політикою, політика дуже корумпована. Гроші дуже швидко змінюють людей, гроші, влада змінює. І людина, яка отримувала там, я знаю, там 15 тисяч гривень зарплатні, а потім за натиск кнопки опанують 15 тисяч доларів, ви розумієте, да, що мало хто може такі спокусу витримати. Але ж не лише в цьому справа. Нема ідеологічних партій, дійсно ідеологічних, і ідеологічних цілей. Тобто ніхто не пропонує, ну, окрім громадських активістів, да, політики не пропонують бачення майбутнього країни, привабливу картину майбутнього нікому не дають, а це і є основа політики. Тому що війна, як казав Клаузевіц, це війна за мир, який буде краще, ніж довоєнний. Інакше нема чому воювати. То, а політика – це боротьба за майбутнє, яке буде краще, ніж інші проекти майбутнє і ніж сучасність. Якщо такого нема проекту, то взагалі мову не можна вести про політику. А ніхто не пропонує. Пропонують вирішення тактичних питань, популістичних питань. Ніхто не пропонує картину майбутнього привабливу для всіх українців, да, за якою хотілося б піти. І стало не притримуються принципів, тому що ідеологічна партія зазвичай як робить? Береться, від політика чекає суспільство позиції, да, і пропозиції, відповідно. Ну, якщо є кричуще питання або якесь системне питання суспільне, то партія з боку або політик з боку певних принципів має висвітлити це питання, надати політичну оцінку і запропонувати згідно з цим принципом політичне рішення. А що робить сучасний український політик? Він пропонує тактичне рішення в кращому випадку або компромісне рішення в найпоганішому сенсі цього слова. Mm-hmm. Тобто, як це, дай здачу 20 тисяч, судді по совісті, знаєте, в такому сенсі. І це дуже-дуже погано. Тобто ми чекаємо, поки громадське суспільство рекрутує в політику людей, я чекаю, працюю з цим, молодь зрештою зросте, може, які будуть все-таки сповідувати принципи політики. Тому що без принципів неможливо. Так. Суспільство чекає принципи. Так. А в нас політики говорять те, що люди хочуть слухати. Це називається популізм. Так. Да. Так би знали, виокремили певні пункти, 1, 2, 3, 4, прийшли до влади і почали їх виконувати. Обіцяти не означає одружитися, так. Це девіз нашої політики. У нас не так багато з вами часу. Що це за цікаві лекції з мистецтва читання? Ну, взагалі, я ж експерт, це от не основна моя діяльність. Да? Взагалі, я не вважаю себе експертом, я завжди кажу глядач, але тут таке. Моя основна діяльність – це навчання дорослих. Тобто я маю відповідну освіту, навіть декілька. І я читаю такі семінари філософсько-психологічного спрямовування. Зокрема, я вважаю, що я працюю на тому, щоб люди, як мога більше людей було освічені. А для освічення дуже важливою навичками є розвиток мислення, розвиток вміння говорити, розвиток читання, розвиток писання. І у мене є цикл семінарів, які навчають тому. Деякі з них можна побачити в інтернеті. Це, напевно, так само приносить вам надзвичайне задоволення. Найголовніше задоволення. Да. Тобто телебачення – це общественно полезна нагрузка, скажімо так. Взагалі у вас чудова біографія. Я думаю, напевно, ще сфери вашої діяльності будуть ще поширюватися. Можливо. Так? І актор. Так, да, був актор. 17 років в театрі. «Чорний квадрат». «Чорний квадрат». Мій улюблений театр. Да. Ваш? Так. Ну, бачите. Да. Так, ну, тому я що у самих щось... витоків стояв. Він ще не називався «Чорним квадратом». 93-й рік. Тобто це все починалося, ми вигадували метод імпровізації, так, тоді, як театральна лабораторія. Так. Да, виходить актор на сцену, він з тобою спілкується, а ти йому там фрази оголошуєш. Да, з нічого, да. Так, з так. Нічого. А потім ти вже бачиш, що ті фрази вже звучать в виставі, ну це неймовірне задоволення, так само для глядача. Це супер. Ну цей театр відрізняється, він тому має успіх. Напевно, залишили театр, бо відчули, що треба йти далі, так? Ну просто я якось переріс. Тобто,
Є люди, які от, власне акторське задоволення отримують. Для мене було, я не актор за сутністю своєю, тобто я багато актерствував, але не актор. І я навіть перевтілення, наприклад, не особливого такого, да, щоб присвятити цьому життя, я не відчуваю. Я от коли зрозумів, що от я тебе люблю, ти мене не любиш, я вже награвся. Да. Я оце все, да, я зробив рукою, пожалуйста. Хочеться бути самим собою, так? Да, ну ми в гарно, дуже в гарних відносинах, тобто це ж другий рідний дім, Чорний квадрат, тобто я залишаюся Чорним квадратом в цьому сенсі, з задоволенням залишаюся. Ну, ви народилися в Грузії, так? В Грузії, так. Да. Грузинську трохи пам'ятаєте? Взагалі не пам'ятаю. Я дитиною розмовляв грузинською набагато краще, ніж російською, але ну, це була специфіка. Я дуже маленьким поїхав 5 років з Грузії. Наскільки я розумію, то середовище, в якому ви постійно перебували, воно було російськомовне. Ну, звісно, да. Де ви вивчили так добре українську мову? Я сам вивчив, поставив себе завдання і вивчив. Як вчили? Ну, спочатку я рік писав в Фейсбуці дописи українською мовою спеціально, тобто я письмову вивчав. Постійно було дуже багато помилок, але виправлялися. Потім, коли я засвоїв письмову, я почав розмовляти українською. І було спочатку дуже-дуже важко, і зараз навіть важко, я думаю, що ви чуєте русицизми і зрештою, але з'явилася біглість, якої не було, тобто я можу казати, розмовляти бистро, принаймні, не задумуючись, не підбираючи слова, скажімо так. Переважно. Ну, і я думаю, що за роки 2-3 то взагалі буде добре якось. Вам стало комфортно навіть спілкуватися? Звісно, я дуже люблю українську мову, дуже. От я люблю такі приклади, знаєте, коли от з нуля вивчають, тим більше. Ну, так, я взагалі не знаю. Я пам'ятаю, як я з Німеччини приїхав в Україну, і от я побачив надпис перший день. Я бачу прання білізни. Я взагалі не розумію, про що це. Тобто я до сусідів пішов і спитав, що це означає. Тому що українці білінгвістичні, тобто російською, українською розуміють з дитинства, виростають в цьому середовищі. І багатьом українцям не зрозуміло, що означає вивчити українську мову, якщо ти ніколи її не знав. Для росіян, російськомовних, які не вчили українську мову, це цілком інша мова. Взагалі, вони взагалі не розуміють. Взагалі. І для мене це було як італійську вивчити, насправді. От кажуть, що схоже і так далі, нічого подібного, дуже важко було. Але, зрештою, оскільки живемо в Україні, то середовище сприяє, да, і зрештою я вивчив. Чи в Чернівцях ви вперше, які враження? Я проїздом був в Чернівцях, зараз вперше, да, зараз пойду дивитися місто, і враження будуть, мабуть, потім. Ага. Те, що я побачив, да, ну, мені подобається, тому що я люблю мікстову архітектуру дуже, а тут багато перемішано. Румунський стиль, старий, да, німецький стиль, радянський, багато чого такого цікавого. Власне, український сучасний. Зараз центр побачимо, і я зможу щось сказати змістовне. Зараз я практично не бачу міста ще. Ну що ж, я вам бажаю хорошої прогулянки, я вам бажаю успіхів. Приходьте також до нас, до студії, якщо будете в Чернівцях. Хочу нагадати, що гостем програми «Після новин» був військовий експерт, як він себе називає, оглядачем, Олексій Арестович. Дякую, що ви дивились. До зустрічі.